Майже кожна людина протягом життя неодноразово звертається за стоматологічною допомогою. Лікарів-стоматологів у Кривому Розі близько 300. За статистикою, за рік до них звертається більше 600 тисяч чоловік. Це означає, що у середньому кожен мешканець міста бодай раз на рік потребує допомоги зубного лікаря. Стоматологи радять доглядати та берегти зуби з самого дитинства, аби уберегти себе в майбутньому від таких захворювань, як карієс та парадонтоз. Адже попередити хворобу набагато легше, ніж лікувати. Надо показывать своего ребенка доктору регулярно. Ну и во-вторых, самим контролировать, как дитё проводит гигиенический уход за своей полостью рта. То есть однозначно смотреть, чтобы у ребенка были адекватная зубная щетка, зубная паста, которую рекомендует врач-стоматолог. Ніщо не вічне, і зуби теж не виняток. Тож зубопротезування – ще один важливий напрямок роботи криворізьких стоматологів. Торік майже 1000 пацієнтів пільгової категорії отримали послуги зубопротезування. На останній минулорічній сесії міськради депутати проголосували за виділення коштів для цієї категорії пацієнтів і на поточний рік. Чим вище майстерність стоматологів, тим менше неприємних відчуттів переживають їх пацієнти. Кожного дня і навіть у своє професійне свято вони беруть в руки інструменти, щоб забезпечити нам гарну посмішку. Хочу всех стоматологов города поздравить с профессиональным праздником, Дня стоматолога, пожелать им профессионального роста, успехов, чтобы в их работе получалось побольше внедрить новых методик. Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день.